Маленький Назарій поки що неохоче позує для відеокамери, адже лише декілька днів тому з'явився на світ. Для мами Анни це вже третя дитина. Тому питання, як краще годувати, для жінки не стоїть. Я вважаю, що найправильне вигодовування – це грудне вигодовування. Тому що найбільше якби, імунітет укріпляється в дитини, і ну, дитина міцніша стає саме з грудним вигодованням. Я проти якби, молочних сумішів. Першого я тільки на грудному, а другий чуть-чуть у нас було сумішу, тому що ми 4700 великих родився, тому чуть би сумішу. Природним шляхом готувала своїх старших дітей і мама ось цієї маленької дівчинки, яка близько години, як з'явилася на світ, і тепер ближче знайомиться з татом. Для самого ж тата така практика першого спілкування з власними дітьми вже є звичною. Відчуття, в принципі, знайомих, тому що діти є. Ну, саме головне, щоб дитина була здорова. Грудне молоко по праву вважають золотим стандартом, який якісно переважає всі його замінники. Втім, часто жінки вимушені припиняти грудне вигодовування, тому що їм потрібно повернутися до роботи. Проведений в глобальному масштабі аналіз світових даних показав, що розповсюдженість виключно грудного вигодовування дітей вища в тих країнах, де законодавчо захищені права матерів на перерви в роботі для годування дітей. Україна активно почала виконання завдань по підтримці грудного вигодовування з 95-го року, а до проведення тижня грудного вигодовування наша країна долучилася з 2001 року. Відтоді в усіх областях ініціюються відповідні заходи. Не стала виключенням і Житомирщина. Сьогодні ніхто не може заперечити, що грудне вигодовування має дуже позитивні сьогодні дії, як на дитину, так і на маму. Сьогодні є визначена доказовою медициною, соціальними різними опитуваннями і підведені значні підсумки про те, що грудне вигодовування воно сприяє зниженню дитячої смертності та покращенню здоров'я наших матерів. Акція стартувала в обласному перинатальному центрі, де в рамках проведення круглого столу було вручено подарунки для мам новонароджених. Так як ми завітали до вас в рамках тижня грудного вигодовування, то цей найважливіший подарунок – це вам. Це подушка спеціальна, яка на пояс, для того, щоб було зручніше прикладати дитинку, вигодовувати грудним молочком, щоб росла здоровенькою і щоб все у вас виходило. Крім того, керівництво та почесні гості заходу у супроводі головного лікаря перинатального центру мали можливість оглянути умови перебування породіль та їхніх малюків в закладі «Нове життя». Інші заходи акції в рамках тижня грудного вигодовування поширюються в районах та містах області, де планується проведення консультацій для молодих батьків, тематичні зустрічі в центрах планування сім'ї.